письменників, гумористів були усі підстави сміятися над тими, хто опирався в українізації. І остає який дебіл, який там на баяні грав і не на ті кнопки. Ну він худрадій сьогодні, він там в цьому. І я кажу, все, вже нормально. Ми могли критикувати президента, але Сполучених Штатів Америки. Він навіть обігрував цитати Сталіна в гумористичному контексті. Артист потім реально під час концерту використовував хитрі, таємні свої вироблені роками трюки. Ну, виходить на сцену і каже, тут мені сказали, от, щоб я не читав, так я вам заспіваю. І він взяв і заспівав. Нині звучить як анекдот, але так воно й було. Середина 1980-х. Радянська влада проголосила перебудову, очищення та прийдешнє покращення. Складовою кращого життя партія назвала боротьбу з пияцтвом та алкоголізмом. Ця тема в Радянському Союзі була найбільш підтриманою та безпечною для сатири та гумору. Українські гумористи опанували її ще від 20-х років, коли почав виходити журнал «Червоний перець», і вдячно працювали з нею понад півстоліття. Журнал виходив щотижня, і дуже була напружена робота, звичайно, в редакції готувати число в такі короткі терміни. Приходили, збиралася редакція, хтось подавав тему, і вони починали цю тему розробляти. Теми були, звичайно, різні. Від політичних тем, популярна тема, взагалі, буржуазний захід, Польща і взагалі Європа, і до тем побутових. П'янство, перебіг українізації, опір українізації, дуже багато про це «Червоний перець» писав, і жартував, і малював. Ми сміялися на чим? Бюрократи, п'яниці, тунеядці, еліментники і так далі. Це треба було. Радянській владі це подобалося, ця тема. А от глибинні речі, розумієш, це вже не можна було. Жартувати про п'яниць можна було в часи українізації, диктатури, відлиги чи застою. Але новий партійний курс на демократизацію суспільства заборонив не лише пити зілля, а й згадувати про це діло у журналі «Перець». Були прекрасні оповідання, але в часи сухого закону, це вже за Горбачова сухий закон завели, і там про директора йдеться якоїсь сільської школи, і цей директор вийшов в сад, от, і рядок був на сторінці, скажімо, 31-й, він пив озон. І цей каже, я не ставлю, сухий закон, він оспівує це саме. Оповідання треба було рятувати. І редактор вказав товаришу цензуру, той читає неуважно. Редактор каже, перегорніть другу сторінку. Пив озон свого саду. О, і поставило. Проте зазвичай цензура була уважною. Хоча до гумористичних творів та естрадного гумору цензури ставилися стриманіше. Причина в популярності і, як наслідок, прибутковості видань та концертів. Гумор у всі часи для радянської влади був куркою, яка несла золоті яйця. «Перець», по-перше, був дуже масовий, 2 мільйони 225 тисяч. Ми давали в партійну касу 17 мільйонів рублів. У нас ще була додаткова бібліотечка «Перця», от, на допомогу плакати, карикатури, які для стін газет. Але все це виконувало завдання ідеологічного фронту. Фінансували такі журнали, як «Комуніст України», під прапором марксизму-ленінізму, от, можливо, «Трибуну лектора». Оце всі журнали, які малотиражні. На початку 1920-х там, де перемогла радянська влада, панували голод та руїна. У такі часи запит на смішне і розважальне особливо великий. Тож гумор і сатира йшли за читачем і давали гарантований заробіток. Після остаточного утвердження радянської влади на більшій частині території України до жанру пішли автори, знані як серйозні прозаїки та поети. І всі вони свідомо вливалися у лави бійців гумористичного
та водночас ідеологічного фронту. 21-й, 22-й, 23-й роки гумористичні жанри забезпечували Микола Хвильовий під псевдонімом Дядько Микола, Сергій Пилипенко під псевдонімом Сергій Сліпий, Валеріан Поліщук під псевдонімом Микита Волокита. І це був якраз гумор такого агіткового типу, пропагандистський, гумор ідеологічний. Але згодом любителів жартувати витіснили професіонали. З другої половини 20-х років на гумористичний олімп радянської України впевнено зайшов Павло Губенко, більш відомий як Остап Вишня. Вишня міг жити просто із видання своїх книжок, публікації своїх текстів в періодиці, в хрестоматіях і так далі, і цілком забезпечувати себе і родину тільки письменницькою діяльністю. Тобто він перший, один з перших професійних письменників в українській літературі. Сьогодні важко повірити в те, що письменник із плямами петлюрівця в біографії міг вільно та успішно працювати в радянській системі. Влада не згадувала Остапові Вишні на піку популярності його сумнівне минуле. Своєю чергою Вишня не зраджував себе, бо завжди писав на злобу дня та вимогу часу. Ті тексти, які Остап Вишня писав в онерівських газетах Кам'янці-Подільському, і тексти, які він почав писати з 23-го, здається, року в «Вістях ЛЦВК» в урядовій газеті, це тексти однаково ідеологічно заряджені. Вишню критикували, проте наслідків для гумориста та критика не мала. Туристський критик Олексій Полторацький написав донос на Остапа Вишню, і це був публічний донос. Ну, все це смішно, тому що Полторацький був автором статті, про яка називалася «Остап Вишня у світлі лівої балабайки». Однією з причин ліберального ставлення влади до Вишні, інших гумористів та загалом до гумору і сатири був курс на українізацію. Для України 1920-х років той курс став офіційною лінією комуністичної партії. Будь-кого, хто не бажав переходити на українську, червоний перець пісочив у хвіст та гриву. Це було буквально через номер в журналі. Справді, дуже багато текстів, і у письменників, гумористів були усі підстави сміятися над тими, хто опирався українізації, хто не хотів відвідувати курси. Якби навіть самі письменники не сповідували таких принципів, то це була державна політика, яку вони мали підтримувати, а відповідно тих, хто її опирався, висміювали. Мовна тема для українських гумористів на початках радянської влади була нормою. Але в останні її роки українізація заборонялася як пропаганда буржуазного націоналізму. Про корову, яка має язика, не знає мови. Навіть Степан Іванович Олійник, який, здається, він писав такі поетичні, моральні речі і так далі. І то йому забороняли теж, хоча друкувався він чудово і успішно. Ще одна причина відносної недоторканості гумору і сатири у 20-ті роки – боротьба з неписемністю. Перепис населення Української РСР показав, лише 57% українців вміли читати і писати. Приходить одна газета в сільраду і там хлопчака якого-небудь школяра, який вже вміє читати. Діди кличуть, він бере ту газету, і для всього села вони збираються на колодках, і він для всього села читає свіжий фейлетон Остапа Вишня. В Остапа Вишню я був закоханий ще в 20-ті роки, коли вчився в семирічці. І був першим на селі читцем його знаменитих гуморесок і фельєтонів. І завжди на колодках біля нашої хати, коли приходила газета чи приходив журнал, завжди збиралось багато селян. От пам'ятаю, прочитаєш раз, регочуться. Читай, Федю, ще раз. Читаю ще раз, регочуться. Нині звучить як анекдот, але так воно й було, бо поки ліквідували неписьменність в країні, в республіці, доти не могло бути аж такої активної реакції на гумор, на сатиру, на переці, на Остапа Вишню. Поблажливе ставлення цензури до гумору та сатири і зелена вулиця для цих жанрів до останнього дозволяли авторам ризиковані жарти.
В одному тексті Майка Йогансена є не гумористичний текст, це репортажний текст, але там таке, що було в одному селі те, що називається перегином на місцях, а насправді голод. Він навіть обігрував цитати Сталіна в гумористичному контексті. Звісно, що у 30-х це була абсолютно неможлива письменницька тактика використовувати цитату вождів партії не в серйозному якомусь контексті. Завдяки творам Остапа Вишні та його колег із цеху сатири народ швидко навчився читати, а разом із тим думати і робити висновки. Цього радянська влада пробачити не могла. Дозвіл на сміх зіграв із гумористами злий смертельний жарт. Василь Чичвянський, брат Остапа Вишні, розстріляли. За що? А він, до речі, писав русизмами. Русизмами. Радянська влада дуже вміла професійно, настирно, вишукано, так в лапках, контролювати цей жанр сатира і гумор. От основоположник українського гумору Остап Вишня, здається, так писав, вишневі усмішки, скільки він томів видав, а як він потерпав. Ви уявіть собі, 58 стаття розстрілу. Справа Василя Чичвянського, старший брат Остапа Вишні, який теж був відомим і популярним гумористом у 20-х роках. В його справу об'єднано ще двох гумористів – Юрія Вухналя і Юхима Гедзя. От справа спеціально для трьох гумористів створена, і їх всіх трьох разом і розстріляли. Самого Вишню теж заарештували, згадали нарешті минуле і засудили до страти. Потім смертний вирок замінили на табори. Вишня вийшов на волю через 10 років ГУЛАГу і лишився єдиним уцілілим українським гумористом довоєнної школи. Але сам гумор у сталінські пізні часи виявився непотрібним. В усіх виданнях з'явився Сталін, а спробуйте в «Червоному перці», наприклад, писати про Сталіна. Дійсність стає настільки драматичною і трагічною, що, по-моєму, десь 35-го, здається, року «Червоний перець» там пару років навіть не виходив, бо не було про що сміятися і жартувати. Друга половина ХХ століття поволі повернула у тогочасне українське суспільство гумор. Щоденні газети та тижневики читалися людьми завжди з останніх сторінок. Там друкували гуморески і карикатури. Що ж, товариші, продовжуємо нашу роботу над черговим номером перця. Проте пильне око цензури обмежило теми для сатириків. Тут навіть секретаря райкому не можна було критикувати. Комуністів взагалі не критикували. Критикували радянську владу, тобто голову райради, облради і так далі. А все було під контролем. Коли мене питав, чи журнал «Перець» – орган ЦК, от, я сказав, що фактично, як нам дати по одному місцю, то ми орган ЦК. А як для значить, суспільство для інших країн, що ми вільна преса і журнал політичної сатири. Не могли критикувати президента, але Сполучених Штатів Америки. Там, де була сатира, вона, так би мовити, застосовувала свої можливості, свої педалі, які натискала. А там, де гумор був, де можна було показати українця і Україну, таким шароварником, салоїдом, вишиванці. Розумієте? І тому масові такі заходи, вони підтримувалися радянською владою. Те, чого боялися інші гумористи у 20-х, і не тільки гумористи, а й критики, і взагалі культурна спільнота побоювалася цього ототожнення українців із селюками, все це воно справдилося і довгий час поширювалося. Сатирики та гумористи мали дуже добру пам'ять. Остап Вишня був для нового покоління не лише живим класиком, а взагалі єдиним, кого влада залишила живим. Тому довший час фільтрували жарти і ретельно їх зважували.
Тим часом український гумор разом із його відродженням утримав елементи русифікації. І перш за все на естраді. Здравствуйте, дорогі товариші! Добрий день! Привітуємо вас! Здоровенькі були! Згадаймо хоча б Штепселя і Тарапунько, коли освічений російськомовний Штепсель говорить російською, а Тарапунька говорить отакою от українською, де неодмінно які-небудь фігурують смішні козацькі прізвища, типу Смерди Пупенко або що. Проте в дуеті акторів Юхима Березина Штепселя та Юрія Тимошенка Тарапуньки хитруватий Тарапунька міг дозволити собі сміливі на той час жарти, звісно, прикидаючись дурником. В минулому році ви були гості, а тепер же ми свої. Ваш Крим – наша область, наш Київ – ваша столиця. Севастопольські моряки стали наші земляки. І нам очень приємно виступати сейчас. Для вас, товариші моряки, наші дорогі, наші прошені гості. Ну, це само собою розуміється. А непрошеные гости 100 лет помнят, как они в Севастополе были, и нехай ще 100 років пам'ятают, яких в Севастополе были. Це помічали органи і не пробачали. Їм постійно забороняли. Постійно щось і не те. Тимошенко ляпнув. Бо Штепсель-то так, підтакує. А цей так напряму по-українськи. Все. Вже українець не те сказав. Все, знов зняли. Цілий спектакль зняли. Це не просто не цілий спектакль Штепселя та Тарапунька знімалося. Але вони вчилися теж уміло, професійно обходити оці колізії, оці заборони, оці між крапельками, так би мовити це. Обходити цензуру майстри гумору вчилися буквально на ходу. Для них гра з цензорами у «Кота та мишу» ставала новим видом спорту. На одному з концертів прекрасний сатирик, гуморист Вільям Лігостов, і щось там Лігостов усміливо прочитав. Це циковцям не сподобалось. На другий день я кажу: «Вілля, тут сказали, щоб ти не читав». Він каже: «Добре». Ну, виходить на сцену. Я не чекав від нього, він дуже був сміливий чоловік. І каже: «Тут мені сказали, от, щоб я не читав, так я вам заспіваю». І він взяв і заспівав, не читав вірші. Це було так могутньо, це такий був кращий номер. Під оплески буквально палець України піднявся на ногу. Артисти естради брали до свого репертуару лише офіційно надруковані у перці чи в книгах гумореські та фейлетони. Але навіть не все друковане можна було виконувати зі сцени. Тоді починалися маневри. І мені приходилося під час худради це не читати, а на концерті. Я читав з великим задоволенням, тому що ціла програма, навіть непомітно було, що я не послухався худраду і обійшов. Артист потім реально під час концерту використовував такі хитрі, таємні свої вироблені роками трюки, що він міг подати твір в такому вигляді, в якому написав автор. Говорили акторам: «О, якщо ти не хочеш, щоб ми тобі припинили виступи, то оці речі не читай». Від середини 70-х за авторами і виконавцями гумору почався спеціальний нагляд. Нагляд КДБ. Бійці невидимого фронту контролювали кожне слово. Проте усі вони лише собі здавалися невидимими. Їх виказувала вища освіта. Мене контролювала хлопчик такий, він з вищою освітою, він викладач. Він ходив з кроваточкою, розумієте, стояв за це. І от дуже цікаво мені було, як він приймав оцей світ. От він стоїть, він викладач, він хотів викладати дітям, він хотів себе реалізувати зовсім по-іншому, а він попав в структуру КГБ і змушений зараз слухати. Для самих же артистів-гумористів святом свободи від цензури були і гастролі на периферії. Там вони дозволяли собі все, чого не дозволяла їм художня рада. Якщо я працюю в 8 ранку на якомусь автопідприємстві, де хлопці зараз, або працюю на Луганщині чи Донеччині на шахті, там, де піду зараз в забій,
І вранці в 8 ранку я вже з отельчику прийшов і маю годину зробити концерт. Про які там заборони, яка могла там бути перепона така, яка забороняла б мені прочитати те, що я хочу. Те, що я не міг це виконати в великому місті. Я не міг це здати навіть на худраді. Сатирики з перця винайшли та гарненько опанували інший трюк – прикриватися фейлетонами. І у формі критики окремих недоліків згадувати нібито, між іншим, про важливі для українців явища чи події. Клали на стіл редактору тільки з кожного листа виписували. В селі Іванові не працює баня, в селі Зачепилівці не горить лампочка. І я прочитав, що у Львові бульдозер зрівняли з землею могили січових стрільців. Треба послати кореспондента, що це там за варвари. Читачі з часом розкусили цю хитрість і почали користатися з того, перевертаючи увагу сатириків до актуальних проблем анонімними листами. Наші люди вважали, що перед це чуть не церква, в якій можна сповідатись і щось добитися. Підписували чи своїх знайомих, чи своїх сусідів. Ми приїхали до автора цього листа, так ми думали, що автор. Він прочитав, каже, це правда, але цього листа я не писав. Ось мен почерк, мен інший, це хтось. Тобто, щоб донести правду, боролись, коли вже анонімки відмінили, ось такі ситуації. Але потім ЦК партії видало постанову на анонімні листи не реагувати. Сатирики на гастролях мали можливість прямо спілкуватися із наглядачами від КДБ. І там постійно шукали компромісу. Я йшов за куліси, розумієте, і цей хлопець, він сміявся. А потім, так, Анатолій, дивись, от ти сьогодні, от там оце використав неправильно. Я не буду там світити, але ти, будь ласка, в наступному концерті це не використовуй. Домовитися з цензорами було складніше. Але і тут гумор захищав себе сам від ідеологічних ножиць, хоч і не завжди. Я читав, проважали в армію Петра Степана Олійника. Уже давно Петро в своїй частині вже крокує чітко в ряду, служить добре, вже приймать присягу. Надійшла, мабуть, йому пора, а в селі ще й досі хилять брагу, проважають армію Петра. Ні, ви що? Як це брагу хилять, проважають нашого защитника? І остає який дебіл, який там на баяні грав, і не на ті кнопки. Ну він худраді сьогодні, він там в цьому. І він каже, все, вже нормально. Тобто ти розумієш? Так я міг сказати, вийти і сказати, пів села провожали військо Демчука. Тобто ти розумієш, я міг викрутитися елементарно. Викручуватися стало другою професією кожного, хто працював у той час на ниві сміхової культури. Цього не вчили ніде. Лише передавали у спадок особистий досвід та показували на практиці, як це робиться. Уявіть собі анекдот про Леоніда Брежнєва. Під час похорон члена ЦК партії Радянського Союзу встає Леонід Ілліч і каже: «Мне неприятно, що мною представители ЦК партии Советского Союза, когда на похоронах нашего дорогого, мне уважаемого товарища Суслова заиграла музыка, никто из членов ЦК партии не задумался пригласить его жену на танец». Ну, уявіть собі, і це я на концерті. Ще дідух кілька анекдотів, і нас знімають з концерту. Розпад Радянського Союзу поклав край цензурним обмеженням. Але з гумором сталася парадоксальна ситуація, коли здається, що можна сміятися з усього. Та разом із тим зникають гумористичні рубрики, разом із сатирою та фейлетоном. І ситуація повертається до витоків. Гумор, він або агітковий, або розважального типу. І пізніше так в Остапа Вишні, наприклад, бо він якраз представник і того гумору. Сьогодні гумор в Україні – найбільш запитаний жанр. І його творці мають вибір –
посміятися або насміхатися. Вдячна аудиторія є в кожного пересмішника. Але іноді в когось із слухачів виникає бажання повернути до гумору цензуру. І дуже небезпечно, якщо ці слухачі мають в руках владу. Не таке вже далеке минуле показує. Шлях до авторитарного правління починається з образи на фейлетон або звичайну карикатуру.